Добре. Так, ми продовжуємо досліджувати динамічне програмування як метод розв'язування задач. І в нас про себе. Значить, наступний приклад. Це оптимальне множення матриць, так зване. Задача, в чому полягає? Ну, якщо у вас є дві матриці, то яка складність їх множення? Є у вас матриця А розміру n на k, і матриця B розміру k на m. Ну, тоді, щоб перемножити ці дві матриці, треба кожен елемент матриці C, а скільки в неї буде елементів? N на m. От, у нас оцей елемент це і йод, це буде сума по усіх t від 1 до k, бо ми пробігаємося рядками та стовпчиками, так? От, а і t на b, t і йод. Тобто для обчислення одного елемента вам потрібно k множень, так? А елементів у вас m на t. Значить, звідси маємо складність. На k на m. Якщо матриці квадратні, то можна зробити це більш ефективно. Є алгоритм Штрассена, який я не розповідаю, тому що він громіздкий. От. Але він побудований на принципі. Ну, це Карацуба для матриць. От Карацуба ви берете число, ділите навпіл і економите одне множення з чотирьох. Так? В Штрассені ви берете матрицю, ділите на чотири частини, там чотири підматриці, множите. От. І економити одне множення з восьми. От, відповідно, для квадратних матриць це множення можна зробити швидше. Для неквадратних не можна. От, в загальному випадку, часткові якісь є. От. І скільки працює цей алгоритм? Штрассен? Ну, так. Да. Ну, тобто, якщо у вас n дорівнює k дорівнює m, ну. Так, то значить звичайно. Буде m в кубі, а алгоритм Штрассена там тета, а тут n в степені логарифм 7 з основою 2. Ну, ну, власне, це класичний алгоритм на метод декомпозиції. Так, ви маєте там скільки? Боже. 7 підзадач, так, а розмір в половину менше. Ну і там за основною теоремою просто одразу ця оцінка одержується. Це приблизно от я не пам'ятаю, чи то 2,52, чи то 2,7. Ах, кого я калькулятор підрахуйте, будь ласка. Логарифм вміється. 2,8. Значить, не 3, а 2,8. Ну, вже швидше, так? Для великих матриць цей виграш, ну, має певний сенс. От. Але наша задача про інше зовсім. Наша задача така. Я вас А1 помножити на 2, помножити на 3, помножити на n. Це узгоджена послідовність матриць. Узгоджена в якому сенсі? Тут кількість стовпчиків співпадає з кількістю рядків наступної матриці. Так? Тому їх можна перемножити. Питання. В якому порядку їх треба перемножити, щоб ви витратили якомога менше операцій. Я ще раз, задача не стоїть у тому, щоб їх перемножити, одержати результуючу матрицю. Задача полягає в тому, що треба встановити, як їх множити найефективніше. Тобто задати шлях. Так? А чому це важливо? Ну, от в мене такий приклад, нехай у вас є три матриці. Значить, матриця А, яка потім розміру мене, 10 на 20. Матриця Б, 20 на 100. І матриця С, 100 на 1, ну, тобто вектор. Так? І треба їх три перемножити. Якщо ми будемо множити спочатку А на Б, а результат на С, скільки операцій ми будемо витрачати?
щоб перемножити ці дві матриці, треба 10 на 20 на 100 операцій. Так? Далі тут у вас буде матриця якого розміру? 10 на 100. 10 на 100. Відповідно, щоб перемножити ці дві матриці? 10 на 100. На 100 і на 1. Ну, так один же. Але педагогічно правильно сказати, що треба. Ну, ще раз перемножили, то держава. Ну, тобто ми робимо попарне множення матриць, так? Якби ми вміли матриці множити одразу по три штуки, ну, то і задача формулювалася трохи інакше, так? От, ну, відповідно, скільки тут буде операцій? Ну, там 20 тисяч операцій, тут ще тисяча, тобто буде... 10 на 100 на 21 тисяч. 21 тисяча множить, так? Добре, а тепер спробуємо в іншому порядку їх перемножити. Спочатку давайте B на C перемножимо. Скільки буде операцій? 20 на 100 на 1, так? І ми одержали тут матрицю якого розміру? 20 на 1. Так. Відповідно, щоб тепер її помножити на матрицю А, треба 10 на 20 на 1 операцію. Так. Ну і скільки ми маємо? 2200. Різниця на порядок. Тобто, якщо ви невдало починаєте множити матриці, ви можете собі ускладнити життя дуже суттєво. От. Тому, значить, ще раз, задача полягає в тому, що у вас на вході є задача. Значить, є послідовність матриць А1, А2, АМ. А і має розміри, значить, m і мінус 1 на m і є. Так. І треба встановити таку послідовність множення цих матриць, ну вони множаться попарно, так? Щоб в сумі одержати не меншу можливу кількість множень. Так? Власне, я казав, здається, минулого разу, що динамічне програмування, там програмування – це термін не для того, що зараз зветься програмуванням, так? Це були суворі 50-ті роки, тоді ще комп'ютерів не було, були величезні ці теплі лампові. От. Тоді термін програмування означав порядок обчислення. Так? От, власне, ця задача, вона класична на програмування, так? Це треба знайти порядок обчислення. Коли ви його знайдете, то потім вже алгоритм вам обчислить те, що треба. От. Значить, що можна зробити? Можна скористатись методом грубої сили. От. Метод грубої сили насправді призводить нас до дуже цікавої комбінаторної задачі. Я не пам'ятаю, здається, минулого року ми її не розглядали. От. Тому я зараз коротенько напишу. Значить, метод грубої сили вимагає перебору усіх можливих розстановок дужок. Так? Це буде перебір так званих правильних дужкових структур. Ну, інтуїтивно ви повинні розуміти, що це таке, так? Коли у вас завжди є передушкою, яка це закриває. Ну, в общем, перед такою дужкою обов'язково повинна йти така дужка, так? Тому ось так от, ну, це правильна дужкова структура. І це буде правильна дужкова структура. А оце неправильна дужкова структура, тому що тут ханапа якась. Так? Так от, ця задача, вона відома, вона давно розв'язана. І кількість правильних дужкових структур описується так званими числами Каталана. До речі, якщо у вас до
мучав задачами про ці драбинні, сходинкові шляхи, драбинні шляхи. От. Оті шляхи, які не перетинають діагональ. Ну, вони також обчислюються як числа Каталана. Значить, і це буде 1 по n плюс 1, а це з 2 n по n. Тобто це кількість дужкових структур, де є n правих дужок і n лівих дужок. От. Ну, якщо ви згадаєте, знов таки, минулий семестр, асимптотики, числа Стірлінга, все таке. Маємо ось таку асимптоту. Тобто вона не експоненційна, звісно, але вона субекспоненційна, і це дуже неприємно. Причому експоненти 4, тобто вона росте дуже швидко, насправді. От. Тому, ну, якщо у вас матриць не дуже багато, можна це перебувати. А якщо багато, то не треба. Тобто можна, але не треба. Не. Груба сила нам не дасть бажаного результату. Спроби тут щось жадібне використати, ну, напослідовно. Декомпозиція не працює одразу. Тому що ви, ну, тобто, якби ви знали, де в цій послідовності можна їх розбити так, щоб тут незалежно обчислювати, тут незалежно обчислювати, було б добре. Ви не знаєте цього. Заздалегідь, так? І бачите, результати не зовсім не очікуємо, може бути. Тут розділ 100 елементів, тут розділ 20 елементів, так? От. Може, там треба спочатку від самого великого числа? Я тут одиничку міняю на 10, і результати змінюються в якийсь там протилежний. Ну, тобто тут не так, або там 10 на 100, скажімо, міняю, так? І тут обчислення починається трохи інакше себе вести. Тобто ви не можете заздалегідь сказати, де треба розбити вашу послідовність матриць на дві підпослідовності і множити їх, ну так би мовити, незалежно. От. Жадібний алгоритм вимагає одразу множити дві найбільші матриці, так? От. Чи дві найменші матриці якось так, чи одержувати в результаті матриці не меншого можливого розміру. Але ну, тут приклад будується, ну, тобто тут буде порушення умови оптимальності. Ну, вже на чотирьох матрицях, здається, може так приклад одразу побудувати. От. Тим паче, що не завжди зрозуміло, яка матриця буде мати найменші розміри. Тобто у сукупності елементів, у сумі елементів за розмірами там. Ну, от. Ну, до чого я це веду? Давайте це все розв'язуємо класичним динамічним програмуванням. От. Значить, що нам каже динамічне програмування? Ну, знову таки, ви не можете використати метод декомпозиції, тому що не знаєте, де розділювач ставити, так, між матрицями. Ну, то треба просто перебрати всі можливі розділювачі, так? От. І подивитись, де буде найменше. А коли ви цей розділювач поставите, на вас буде дві підзадачі. Вони будуть незалежними. Тобто множення матриць ліворуч, множення матриць праворуч, воно не залежить одне від одного. Відповідно, там можна також перебирати всі розділювачі. От, і подивитися, як... І так доки ви не дійдете до підпослідовності з однієї матриці, для якої все зрозуміло. Так? От. Значить, тому, якщо у вас буде ось така послідовність, значить, А1, А2, А3, там, А, К-1, АК, тут АМ, треба насправді розглядати не, так би мовити, фрагменти зліва, фрагменти справа. Треба розглядати довільні фрагменти всередині цієї послідовності матриці. Тобто позначимо M і J. Це складність множення послідовності від... Зараз, щоб я не помилився. Да, все ж таки, від АІ-тої матриці до АІ-тої. Послідовно обчислити оцю матрицю m і j, доки ви не знайдете елемент m1n. Елемент m1n дає вам множення усієї цієї послідовності. Так? Значить, що ми знаємо про матрицю m і j? Ну, скажімо, чому дорівнює m і v? І
треба двоє намножити. Ну, це буде послідовність з якої кількості матриці? За тієї. Скільки операцій треба, щоб? Нуль. Нуль. От. Бачите, вже добре. Так? От. Тепер дивіться, от є в нас такий фрагмент, так? І ви ставите. Тут ще каплю спершу допишу. Розділювач ось тут. Так? Тобто, ну, зараз треба просто рекуренту побудувати, як оце М і Й обчислювати через попереднє значення. І далі алгоритм буде у висхідному порядку. Починаєте з одиничних матриць, множите всі пари послідовних матриць, множите всі трійки послідовних матриць, всі четвірки послідовних матриць, і так доки не дійдете до усіх N матриць. Так? Значить, дивіться. Значить, це фрагмент М і Й. Нам потрібно обрати мінімум по параметру k. Зараз сформулюємо, в яких межах цей параметр бігає. Значить, що нам треба? Перемножити усі матриці з і по k. Так? Це буде складність від і до k. Потім перемножити усі матриці з каплюс першої до йотої. Так. От. І, вибачте. А потім треба оце додаткове множення матриці ліворуч і матриці праворуч. Так. А які будуть розміри? Значить, ми починаємо з матриці АІ. Написав від 1 години, тепер плутаюсь. От. Давайте тут окремо випишу. От буде АІ, АК, АК плюс 1, АЙ. Так? Значить, ось ця матриця буде якого розміру? Значить, АІ має перший розмір М і мінус 1. АК має другий розмір МК. Тут. Перший розмір буде МК, другий МЙ. Відповідно буде М і мінус 1 на МК на МЙ. А у нас матриці якось порядковані? Ну, якщо у нас у першій матриці буде... На вході послідовність. Ну, послідовність, вона порядкова. Ну, ще раз, але не просто послідовність, у них розміри узгоджені. Ну, от про розміри. Щоб їх можна було перемножити. Ну, бач? Якщо матриця А1 має розміри М0 на М1, то матриця А2 буде мати розміри М1 на М2. Ну, узгодження відбувається. Ну, це необхідна умова, щоб задача розв'язувалася. Ми її фіксуємо. Так, тепер в яких межах бігає К? Ну, логічно, що починати треба з І плюс 1, щоб тут було щось нетривіальне. Ні. Не І плюс 1. Від І до Й. Да. Чому від І до Й? Ми можемо сказати, що ну, тут буде М і І, але тут буде якийсь фрагмент поставлений. Він буде від І плюс 1 до Й. Да, дивіться, коли К дорівнює І, це ви відокремили першу матрицю і перемножили все інше. Коли К дорівнює Й, це ви відокремили останню матрицю і перемножили все інше. Тобто тут завжди ці підпослідовності, вони будуть меншого розміру. Навіть там, якщо в нас К це Й, то в нас виходить М від Й плюс 1 до Й. Так. Тут нет. Ну, це ну. Ну, добре. Так, якщо К дорівнює Й мінус 1, буде від І до Й мінус 1 і від Й до Й. Ну, да, ну, тут все добре. Ні, насправді, якщо взяти К дорівнює Й, то це дорівнює нулю, а тут буде щось... ми виразимо М і Й через М і Й, да, так не можна. Тому так, К строго менше за Й. Ось. Ну, власне, побудували. Навіть, мабуть, не буду писати це як алгоритм. Значить, ще раз дивіться. Мабуть, треба записати.
говорити, буду дуже примітивно. Так? По-перше, для усіх і ініціалізацію робимо n і i дорівнює 0. Так. По-друге, для j від i плюс 1. Так, ні. І. Господи, що ж я так туплю? Так? Це наша матриця. Для обчислення елементу m і j нам потрібно що? Елементи оці, так? Або елементи з номером k плюс 1 і j. Або оці. От. Тому доцільно, що дивіться, для обчислення цього елементу нам потрібно всі матриці, які тут були, і всі, ну, всі елементи нашої матриці тут, і всі елементи нашої матриці тут. То можна просто по рядочках, наприклад, заповнювати. Для кожного рядочка у вас всі попередні рядочки вже будуть обчислені, і всі попередні елементи даного рядочку вже будуть обчислені. От. Тому тепер для i від 1 до m. Для j від 1 до i мінус 1. Чому до i? Ну, тому що m і i вже обчислено. Не треба її обчислювати. Так. Так, стопе. А! Ну, не треба пояснювати, скільки я сьогодні спав, так? У нас йод завжди трохи більше зає. Я працюю якось не сидів. Так. От. Ну і, власне, тут буде і j. Це мінімум для усіх k, які ось так роблять. M і k плюс m k плюс 1 j плюс m і мінус 1 на mk на m і j. Ну, це мінімум, це ще один цикл форми, справді. Вам треба пробігтись в цих межах і щось там обчислити. Тобто маємо вкладений потрібний цикл форм. Так. Ну і що ми маємо? Ну, власне, п'ятий рядочок, так? А це ми алгоритм пишемо для обчислення складності? Так. Для пошуку оптимального порядку обчислення множення послідовності матриці. О, скільки тут було вкладених родових відмінків. Ще раз, ми не шукаємо сам результат множення, ми шукаємо порядок, якому треба їх множити, щоб було найменше. Різна операція. Оптимальний порядок виходить, а просто складність. Ну, кількість множень, які потрібно, так? Ну, щоб цей алгоритм перетворити ще й на сам порядок, да, що в якому порядку множити, його треба модифікувати, тому що ну, треба запам'ятовувати, для якого k знайшовся мінімум, то відповідно він вам задасть оці розділові точки. Так? От. Ну, тут треба ще один додатковий масив тоді, де зберігаються ці розділові точки, які зададуть вам порядок обчислення. От. І треба там... Ну, я далі, ми будемо розглядати алгоритми на підстроках. Я вам там будуть приклади, які будуть от, показувати, як воно робиться. Бо зараз я, якщо я почну це на ходу робити, та бачне завдання. Модифікуйте алгоритм таким чином, щоб не тільки кількість операцій обчислювати, а ще й порядок, якому можна. Так, ну давайте зі складністю розберемось. Оцінки складності насправді
одержати примітив нам, вас ну, фактично потрібний вкладений в фор. Так. Можна точно обчислити, але тут від 1 до n, тут не більше, ніж від 1 до n, і тут не більше, ніж від 1 до n. Так? І що ви робите? Ви робите два множення і ну, додавання ми нехтуємо, звичайно. Так? То маємо t від n в кубі операції. Так? Ну, але порівняйте n в кубі і 4 в степені n, навіть поділене на корінь з n в кубі. От. Це швидко. Це суттєво більш швидко, ніж перебір усіх можливих правильних дужкових структур. Але маємо неприємність. Маємо витрати по пам'яті, але які? Ну, треба матрицю Амільйон зберігати. Так? Вона трикутна. Ми фактично зберігаємо не лише верхній трикутник. От. Ну, але ну, знов таки, це буде тета від n квадрат. І ось тут ми насправді не можемо, ну скажімо, там рядочок обчислили, наступний рядочок обчислили, про попереднє забули, як це в нас було в попередніх прикладах. Тут ми так робити не можемо, тому що ну, тут ми взагалі кажучи, можемо вимагати усіх попередніх значень в цьому стовпчику. Тобто нам потрібно зберігати всю таку матрицю. І потім, якщо відновлювати порядок, ну вам вся матриця знадобиться. Тому ці витрати вони не зменшувані. Але ну можна собі дозволити. Ну ще раз, ну щоб не 4 в степені n. Пам'ять дешевша за час. Суттєво дешевша наразі. Тому якщо можна щось перегнати у пам'ять, переганяйте у пам'ять. От. Ну, якщо у вас, звісно, нема певних обмежень, ви програмуєте для смарт-карт, для цієї пам'яті 4 кілобайти, і все, і робіть, що хочете. Так. Да? Ну, якось більш-менш. Да. Ну, цей приклад, він чим показовий? Пам'ятаєте, на першому курсі, у нас був курс дискретної математики, а на останній лекції у нас там був легендарний алгоритм Кокаянгера-Касая. Які досі всі згадують з виразом жаху на обличчя. Ось. Так от, побудовано по точнісінько такому самому прикладу, ну, принципу. Тобто у нас там була послідовність символів, да? Треба було сказати, чи породжується вона заданою граматикою. І що ми робили? Ми дивились спочатку, чи можна породити один символ в межах даної граматики, так? Потім, чи можна породити символи попарно, потім, чи можна їх породити по 3, по 4, по 5, по 6. І ми оці можливі фрагменти нашого слова вхідного дивилися, чи можна їх породити чи ні. Ну фактично це ось, ну, власне, така сама матриця, тільки замість плюсів і множень там були або та end. Ну, або та тут. Або та та. От. Тобто логічні обчислення. А ідея така сама. Тобто ви берете і на це надбудовуєте дерево, яке каже, а як тут можна зробити. І насправді навіть алгоритм Кокаянгера-Касая можна перетворити алгоритм, який показує там скільки шляхів породження є, да? Змінює тут операції, і він починає обчислювати те, що вам потрібно. Ідея залишається така сама. Да? Добре. Настя, робимо паузу.